Бачите, як зрізає те, що треба, бачите? Все чітко, як сіна, щоб осилось, а? Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, сьогодні 14 серпня. Так, 14 серпня. Що хочу сказати? Сьогодні починаємо вносити вапно. Що з вапном не так? Звісно, вапно пролежало декілька, ну, ця куча 2 роки вже лежить, да, другий рік. Ну, не встигли минулого року, бо тут кукурудза була, нічого не виходило. Що ти зробиш за такою? Ти можеш кинути, роздовбати її, не роздовбеш, давайте так. Ну, реально, будемо чесні. Але такі приспособи, як ножі для силоса, сінажу прекрасно підходять. І зараз ми вже відкалібрували її, так, вже зважили. Зараз почнемо карти завантажені. Покажу, як все працює, щоб не казали там казки казками. Так, багато хто розповідає, що треба вапнувати усе, і піски, і все інше. Треба економіку рахувати перше, тому що, розумієте, на другий-третій рік їх буде ефект від, ну, повноцінний ефект від вапнування. Але ж від вапнування у вас буде ефект більший на чорноземах, в першу чергу, розумієте? І економічна обґрунтованість перше треба робити, знаєте, як на полюванні, що коли біжить 2 зайця, то стріляє того, хто жирніший. Жирніший – це чорнозем, треба спочатку, як на мене, як на мій хлопський розум, забезпечити чорноземи, тому що віддачі такої, ну, піски не дадуть. І тим паче, що низька кон'юнктура ринку, і, ну, пісок не дасть віддачу. Нього можна вкладувати довго і нудно, але віддачу більшу дасть, як на мене, чорнозем. І треба вкладувати в чорнозем спочатку. А потім гроші лишаться, будемо там і в пісок вкладувати. Тому що зараз ще вистачає роботи багато з вапном і з чорноземом. Так що займаємося поки що чорноземами, а там буде видно. Так що все покажу. Тримайтесь, успіхів вам!